багатьом українцям невідомо, що аранжування до Щедрівки, яка називається «Щедрик», яку зробив діджей Леонтович Микола, і яка впоследстві стала всесвітньо відомою піснею «Carol of the Bells». Це от оця легендарна різдвяна пісня, яка лунає в усіх фільмах «Один дома», «Гаррі Поттер». Це українська Щедрівка, аранжування якої зробив українець Микола Леонтович.